Поле, будь ласка, викличте когось на дуель. Євген, вітаю вас. Я дуже радий за всіх, кого обирає Поле, тому що я розумію, що, мабуть, вже втомилися стояти. І ви зможете зробити таку послугу не тільки собі, так, а ще й комусь. А кому, я зараз і дізнаюсь. Військова справа, мови світу або фантастичні створіння. Я тут оберу не по категоріям. Коли сюди приїхали на шоу, з першим, з ким зустрівся, це був Віктор. Ми розбалакалися і ось зараз я просто хочу пограти з цією людиною, просто пограти. Я тільки за! Запрошується Віктор та Євген! Євген, розкажіть про своє життя, тому що я знаю, що ви багато переміщувались. Взагалі, народився я в Луганську, прожив дитинство в Куп'янську. До війни взагалі мешкав у Харкові, але з війною я перемістився спочатку там в Полтаву, потім на Вінниччину. Був проміжок часу, коли я проживав в Китаї, працював там повітряним акробатом, а потім вже опинився в Києві, і ось я тут. А чому повернулись? Моя на той момент дівчина, вона ж моя партнерка, вона впала під час шоу і зламала руку. Там зробили операцію, повернули додому, потім у нас тут ковід по всьому світові, а потім війна, велика війна, і ось так ми тут залишилися. Але коли настала війна, я дуже рад, що я був тут саме, що я був поруч з моїми батьками. Я хотів дочекатися, коли буде деокупована мама, батько, бабуся, дідусь, хрещена і всі інші люди з Куп'янську і з усіх наших територій. І я дуже чекав на цю зустріч, і ця зустріч відбулася, і прямо на мій день народження. Тому це було прямо так. Я знаю, там був план Залужного, щоб спеціально під твій день народження так це і було, все зробити. Да. Ми так з ними спілкувалися. Я кажу, може раніше. Він каже, та ні, хочу тобі подарунок зробити. Жарти жартами, але таких історій безліч. І усі ці історії закінчуються однією фразою – завдяки нашим захисникам та захисницям. Віктор, ви митець? Я митець. Митець, який прагне нести людям радість. Я музикант, граю на гітарі, співаю, граю в різних групах. Електрогітару не продаєте? Я вже поспілкувався. Скільки у нас всіх спільного? Слухайте, суперники суперниками, але скільки в нас є дійсно спільних тем? Категорія мови світу. Можливо, ви думали, що треба буде перекладати слова, або, можливо, там буде з'являтися якесь слово, і вам треба сказати, з якої мови це слово. Це так. Але насправді питання категорії інше. Яка державна мова країни, що виділена на мапі? Підказкою вам слугуватимуть кольори країн, адже це кольори прапорів. Вам треба назвати, яка мова є офіційною в Україні. У деяких країн декілька державних мов, тому ми зарахуємо, якщо ви назвете хоча б одну з них. Розпочинаємо дуель. Українська. Англійська. Італійська. Німецька. Французька. Іспанська. Естонська. Польська. Португальська. Латвійська. Латишська. Румунська. Литовська. Словацька. Данська. Румунська. Грузинська. Словенська. Нідерландська. Голландська. Чешська. Шведська. Болгарська.
Грецька. Греческа. Турецька. Індійська. Індійський. Англійська. Пас. Арабська. Австралійська. Англійська. Німецька. Корейська. Південна Корейська. Хорватська. Англійська. Пас. Бразильська. Бразилія, Іспанія, Португальська. Дякую, Євген. Євген, на жаль, ісландська трошки зіпсувала весь трошки темп, але найбільші перемоги в вашому житті ще попереду, а ті, що пов'язані з родиною, вже нікуди не підуть. Так. Інша справа – ви і поле. Ви покидаєте його назавжди. Добре. Дякую вам. Дякую за гру.